Близько тисячі мешканців Рівного приїхали до Львова пікетувати прикордонників. А все через інцидент, який стався тиждень тому. Тоді працівниця Держприкордонслужби у Львівському аеропорту не впустила до України 4 громадян Туреччини, яких рівненський льонокомбінат запросив на підприємство як спеціалістів для вивчення обладнання. Мітингувати працівники льонокомбінату розпочали біля аеропорту, далі поїхали до Західного управління Держприкордонслужби. Вимагали, аби прикордонницю Ольгу Кардаш звільнили. До них вийшли керівники, однак прикордонники запевняють, у громадян Туреччини просто не було необхідних документів для в'їзду в Україну. Жодної інформації про роботодавця, запрошення чи іншого документа надати вони не змогли. Та цю інформацію керівництво підприємства відкидає і дало тиждень прикордонникам, аби звільнили Ольгу Кардаш та виплатили фабриці компенсацію у розмірі 57 тисяч гривень. Поясніть, яким чином, не знаючи мови, ви встановлюєте, підтверджена мета чи ні? У всіх 5 людей були однакові документи і однакові запрошення. Ось вони. До чого одного з цими документами припускають, а у інших вони не можуть встановити мету. Під час несення служби військовослужбовець Ольга Кардаш в ході спілкування було встановлено, що мета на момент прибуття даних громадян, вона не підтверджується. І відповідно на підставі статті 8 закону України про прикордонний контроль було прийнято нею рішення про відмову.